Маю перевірену інформацію, що певні зацікавлені кола лобіюють зміни до закону про вищу освіту, які передбачають вилучення спеціальності слідчий з переліку юридичних та переведення її виключно до правоохоронних професій. Такий, здавалось би, незначний для багатьох нюанс насправді може завдати невиправної шкоди всьому кримінальному блокові Національної поліції. За статистикою, 98% кримінальних проваджень проходять саме через Національну поліцію. І саме слідчі поліції в більшості випадків першими кваліфікують злочин за кримінально-процесуальним кодексом. А це виключно юридичний напрямок. Тож наслідком таких пропозицій до закону про вищу освіту може стати фактичне знищення інституту слідчих в Україні. Простіше кажучи, майбутнім слідчим бракуватиме необхідних знань, кваліфікації та навичок для виконання своїх обов'язків. Питання, для чого це робиться? Все дуже просто. Гонитва за державним замовленням. Вищі навчальні заклади, які готують юристів, зацікавлені, аби кількість таких ВНЗ була якомога меншою. Ні для кого не секрет, що сьогодні майже кожен вищий заклад, навіть суто технічний, випускає правників. Але ж давайте розставимо пріоритети. Від того, наскільки якісно буде підготовлений майбутній слідчий, безпосередньо залежить результат боротьби зі злочинністю, а відтак безпека кожного громадянина України. Шановні народні депутати, ми з вами ухвалили вже чимало законопроєктів щодо реформування правоохоронних органів. Закликаю вас усіх, присутніх і відсутніх, бути справжніми патріотами, проявити небайдужість і відповідальність та відвернути зміни, які можуть завдати невиправної шкоди всій правоохоронній системі.